Андрію, ти знаєш, от зараз у всіх моїх знайомих тільки розмов, щоб про осінню хандру, про те, що літо вже закінчилося, про те, що настрою немає ніякого, хочеться повернути знову ці теплі дні. Загалом, от як ти борешся з осінньою депресією? Ти знаєш, Катю, в мене вона не особливо так проявляється, однак, коли вона все ж таки буває, то я намагаюся відсторонитися від поганих думок і зайняти себе чимось. Тобто займатися певними справами, які б не давали змогу думати, власне, про це. Змінити діяльність. Так. Ти знаєш, я зазвичай купую собі якісь яскраві речі. Я купую собі якийсь трав'яний чай такий, знаєш, от з літнім ароматом. Я намагаюся дивитися якісь веселі фільми. І ти знаєш, у мене є така одна порада, яку я завжди використовую. От запитання, яке завжди собі ставлю, і тобі його зараз теж задам. Коли ти в останній раз робив щось в перший раз? Ти знаєш, над цим, я думаю, варто задуматись, тому що я зараз навіть одразу так і не згадаю, але справді хороше запитання. Я думаю, що кожен повинен поставити його собі, власне, щоб дізнатися, що він робив колись останнім часом вперше, і, можливо, це і зробити, щоб відійти від осінньої хандри. Знаєш, так, я насправді завжди, коли не можу знайти відповідь на це запитання, коли не можу пригадати, я завжди кажу собі стоп і знаходжу якесь нове заняття, яке до цього жодного разу ще не робила. Я думаю, що це треба спробувати. До речі, ти знаєш, що наші колеги назбирали цілу корзинку таких цікавих порад стосовно осінньої хандри, тож ми пропонуємо це, власне, переглянути у нашому наступному сюжеті. Постійно втома, недосипання, поганий настрій, авітаміноз – саме з такими проблемами стикаються люди восени. Так організм готується до холодної пори року. То як впоратися з такими труднощами та підтримувати себе в формі восени? Запорука хорошого самопочуття на всі 24 години – правильний режим дня. Розробіть для себе приблизний таймінг, коли ви лягатимете спати і коли маєте прокидатись. Такий режим допоможе вам підтримувати гарне самопочуття і тримати свій біологічний годинник в нормальному стані. Другий – один із найголовніших елементів хорошого самопочуття – постійні фізичні вправи. Восени для цього підходять як ранкові пробіжки, так і розминки на свіжому повітрі. Олександр, професійний тренер, розповідає, що заняття фізичними вправами восени просто необхідні, аби не втратити форму, набрану за період весни-літа. Советую хотя бы 3 раза в неделю заниматься какой-либо физической активностью, то есть езда на велосипеде, легкие пробежки в парке, на стадионе и занятия собственным весом тела. Приседания, подтягивания, отжимания. І не забувати о заняттях в тренажерному залі. Також, якщо є можливість записатись в тренажерний зал, обов'язково зробіть це. Там підтримувати форму вам допоможуть професійні тренери. Останнє, але не менш важливе правило – правильно харчуйтесь. Від цього залежить ваше самопочуття, ваш сон та здоров'я. Обов'язково слідкуйте за своїм раціоном, робіть акцент на якісні продукти. Також, аби не втратити форму за холодний період року, приберіть з раціону жирну та занадто калорійну їжу. Можете звернутися до дієтолога, який чітко окреслить, який саме раціон або дієта підходитиме вам в холодну пору року. В цей час людина має отримувати в достатній кількості білки, жири та вуглеводи. Ми говоримо про те, що в організмі повинен бути баланс. Ні в якому мірі не повинно бути перевантаження в ту чи іншу сторону. Якщо відбувається якийсь певний дефіцит, то відбуваються певні зміни в організмі. Восени потрібно підвищити калорійність раціону, вживаючи більше м'яса, риби та птиці. Овочі краще купувати місцеві, сезонні. Капусту всіх сортів, моркву, гарбуз, буряк. Восени вони містять максимальну кількість корисних мінеральних речовин і вітамінів. Притримуючись таких правил, ви зможете тримати себе в формі восени. Поза нашим списком, але невід'ємною частиною стоїть таке правило – отримуйте від життя задоволення. Зустрічайтесь з друзями, розважайтеся, нехай кожен ваш день буде наповнений тільки свіжими емоціями.